Сьогодні на мітинг збираються ветерани АТО, які одночасно є внутрішньо переміщеними особами, або, як коротко вони себе називають, АТО-ВПО. Вимоги цих людей дуже прості. Вони хочуть жити на території України у власних домівках. І вони на це заслуговують. Кожен з них боровся проти російського агресора на Сході. Боровся за Україну. І за своє майбутнє незалежній Україні. Після служби їм нема куди повертатися, адже їхні будинки і їхні помешкання лишилися на окупованих територіях. У 2017 році, завдячуючи моїй ініціативі та наполяганню нашого комітету у справах ветеранів та людей з інвалідністю, вперше в законодавстві України з'явився термін «учасники АТО-ВПО». І завдячуючи нашій з вами роботі, в бюджеті на 2018 рік початково було виділено 25 мільйонів гривень на закупівлю житла для цієї категорії населення. Після першого півріччя сума видатків була збільшена. І за 2018 рік за цією бюджетною програмою було виплачено 41,7 мільйонів гривень. Як результат, у 2018 році 54 учасників АТО з числа внутрішньо переміщених осіб змогли купити собі житло, розпочати нове життя. Багато з них говорять, що отримуючи своє житло, вони отримують новий сенс жити і працювати. На сьогодні в Україні зареєстровано майже 3,5 тисячі учасників АТО-ВПО. З них на квартирному обліку в органах місцевого самоврядування на першочергове отримання житла 1700 людей. Разом з Ніколаєм Грековим ми об'їхали всю Україну, поговорили з головами облдержадміністрацій. Ми зустрічалися з органами місцевого самоврядування для того, щоб вони запускали місцеві програми для закупівлі квартир учасникам АТО-ВПО. В бюджеті цього року на програму компенсації житла для них виділено лише 25 мільйонів гривень. Цього недостатньо. Мною було ініційовано збільшення фінансування по цій програмі на суму 200 мільйонів гривень. Розумію, що бюджет повинен бути збалансований. Розумію, що є інші видатки, які треба передбачити в бюджеті. Але я переконаний, що цією каденцією парламенту ми повинні вирішити питання забезпечення житлом учасників АТО-ВПО. Це наш з вами обов'язок цього парламенту і цього уряду – дати цим людям новий стимул до життя в Україні. Тому ми звертаємося до уряду переглянути суму за результатами першого півріччя і збільшити фінансування на потреби АТО-ВПО 200 мільйонів гривень. Ми повинні платити борги нашим захисникам нашої України. Дякую. Слава Україні!